тобі. Можливо, для вас це за іншими питання, для мене ні. А все-таки, якщо можна, для мене основна мета цього заходу переконати українців насамперед, чим Україн краще, ніж у курорті. Чи можна сьогодні, на вашу думку, якщо взяти рівень якості сервісу за кордонними курортами, Крим був по ціні надто високий. Чому все-таки, на вашу думку, треба їхати в Крим? Чим він сьогодні кращий, крім клімату, звичайно, перед іншим курортом? І які плани сприйняли цього? Чи можна, я би хотіла, щоб висловитися до максимуму кількість учасників і поклала, скільки сьогодні наповнені бюджету від рекреації і туризму, і які плани, скільки ви хотіли бачити? Чи за часів Радянського Союзу ніколи це було прибуткове, насправді? Дякую за таке запитання. У нас є ціла низка таких стереотипів, які нам всім заважають любити нашу з вами країну. І один з них ви тільки що озвучили. Курорт в перекладі з німецької мови означає це два слова – лікування і територія. Тобто якась лікувальна територія. Що таке лікувальна територія? Можна визначити, що будь-яка територія є лікувальною. Наприклад, у Львівській області є декілька курортів, які мають певні природні лікувальні властивості, які досліджені і які тепер є, мають назву курорт. Не може бути курорту там, де нема лікувальних факторів. Тому я до того, щоб ми не порівнювали Крим з Туреччиною. Туреччина – це дуже цікавий, дуже класний курорт. І якщо ви хочете котлети, горілку, все це безкоштовно, я вам щиро раджу обрати саме Туреччину. Якщо питання полягає у оздоровленні, якщо питання полягає в тому, щоб ви хочете отак виглядати гарно, як ви зараз виглядаєте, ще хоча б років 25-30, а потім ще краще, то для цього треба обирати курорти. І тут низка курортів, до яких входить в тому числі і Крим. Він не єдиний. Наші конкуренти в цьому питанні, чи наша ця лінійка така курортів, це Карлові Вари, це Баден-Баден, це Кавказькі мінеральні води, це декілька курортів, які є в Білорусі. Це ті курорти, які спеціалізуються на кліматолікуванні, бальніолікуванні та лікуванні пілоїдами. Наші пілоїди – це сакські ілові сульфідні грязі, які насправді в певному переліку захворювань є панацеєю. Це і лікування безпліддя, як чоловічого, так і жіночого, це лікування остеохондрозів і ще багато чого. І люди приїжджають з Уренгоя 3 доби у потязі для того, щоб доїхати сюди. Якщо б ці люди хотіли би просто горілки попити, звичайно, є куди поїхати. Наші сусіди чекають. Ми, як курорт в цьому сенсі, маємо не тільки отакі переваги, як природні властивості. Ми маємо дуже помірковані ціни. Що стосується ціни? Сьогодні, не так, в рік 11 місяців майже, ну 10, щоб бути вже щирим, 10 місяців в рік вартість кримського курорту в середньому складає 30 євро, включаючи сюди в 30 євро. Безкоштовне, ну, входить в вартість, 4- або 3-разове харчування за системою «Шведська лінія», включаючи 5 медичних процедур, включаючи ручний масаж. У Львові ручний масаж коштує десь приблизно 30 євро. Включаючи сюди повноцінну функціональну діагностику, включаючи, наприклад, біохімію крові, яку треба робити хоча б раз на рік, включаючи догляд за вами лікарів, і санаторій – це не готель, це 60-70 лікарів там, які працюють, які мають медичну освіту, це не медичний персонал, це лікарі. Тому, якщо дивитися на нашу країну з вами через призму стереотипів – жах, а якщо роздивитися трошечки, ці кущі розсунути, да, то виглядає зовсім все інакше. І це не ваша провина, що ви так думаєте. Це наша провина. Бо наші санаторії нехтують необхідністю рекламувати. І у Львові йде реклама Туреччини, а реклами Криму, хоча вони, наші санаторії, витратили в минулому році 50 мільйонів євро на рекламу, нібито, яку вони включили у вартість своєї путівки, але не направили її за призначенням. І тоді не було б таких ну, дивних, як для мене, як людина, яка знає, про що говорить, таких дивних стереотипів. Тому за це ми
приносимо свої вибачення і будемо якомога більше доносити до українців, до росіян, бо це теж наш ринок, до білорусів, до турків, це теж наш ринок, бо в Туреччині відмінили візовий режим, і з Туреччини до нас стало їхати значно більше турків. З цього року це буде збільшення в рази. І не тільки до цих ринків. У нас ще є 26 регіонів, які ми визначили для себе як пріоритетними. Тому, от тому ми найкраще. Ще стосується, друге запитання було стосовно бюджету. В бюджеті Криму дохідна частина від тих кодів, які мають відношення, офіційно відношення до туризму, це коди які? Туроператори, санаторії та готелі. От всі вони разом платять 470 мільйонів гривень. І в минулому році збільшилась ця сума майже на чверть. Тобто в минулому році за рахунок найкращого, дійсно успішного сезону, збільшилось і надходження до нашого бюджету. Але разом з тим, ми завжди, от як і ви порівнювали, напевно маючи на увазі саме Туреччину, да, порівнюємо, а що там от за морем відбувається. І всі кажуть, що там звільнені майже від податків готелі. В Грузії, яка завтра буде презентувати себе в цьому залі, сьогодні в 3 години дня, можете позадавати питання пані Росудан Мамазашвілі, наша колега, в них готелі на 5 років звільняють від податків. Тобто туризм повинен заробляти не на готелях. І тому рахувати, що ми 470 мільйонів заробили на готелях, це якби, ну так от нам пощастило. Туризм повинен заробляти на тому, що він створює споживчий ринок, і цей споживчий ринок наповнює своїми товарами. Тому, коли казав сьогодні перший віце-прем'єр Криму Бурлаков на відкритті, що у нас два таких пріоритети – це сільське господарство та туризм. Ми не можемо просто привезти туристів, їх треба нагодувати, їх треба тут забезпечити всім, що вони споживають, і на цьому заробляти. Бо в всьому світі заробляють саме на тому, що виробляє, на додані вартості, на тому, що виробляє цей регіон. Сьогодні в Криму це проблема. Сьогодні ми нашого туриста в кращому випадку годуємо в кращому випадку чернігівським пивом, хоча в нас нібито і своє є. Я, звичайно, за Чернігівщину радий, але нам від того, як кажуть, вибачте мене за кримський егоїзм, ну щось не холодно, не жарко. Да? І багато чим, хоч дай Боже, хоч воно українське було б, а то частіше ще й не українське. Тому сьогодні виставка об'єднана з виставкою «Покупай Кримське». Тобто ми цю проблему розуміємо і над нею працюємо. Вибачте за довгу відповідь, але хотілося пояснити.